Печі, давай, давай, відкривай печі. Чесно, не стій, не стій! Ігор, не стій, лови, лови його, не стій, збіжай! Давай, 40 секунд просто. Відповідай, його! На печі, Ігор, руши руки! Не, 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 не! Ігор, у шеру, не на це. Да. Іди ви ногою. Да, туди, да. Підави його руками. Підави руками трошки. Да. І коліно. О! Коліно. Єле!